Сегодня зранку в районе Михайловки Запорізького району впав літак Ан-26. На місці зараз працює Запорізька обласна прокуратура, поліція, ДСНС. З'ясовується, чому ж саме повітряне судно, яке здійснювало технічний рейс, впало, предварительно зацепившись об електроопору. І ми бачимо зараз результат, але цей факт буде з'ясовуватися. Щодо загиблих? Щодо загиблих, то на борту було 3 пілота, один пілот загинув, а двоє знаходяться зараз вже на даний час в лікарні.